здається, що то було так давно. Я в пам'яті гортаєм ті роки, як шли до зали дружньо всі разом на нашій часті репетиції. Здається, не спинити тільки час, він всіх нас методично поділив. Кого у медицину, кого сні, та залишив нас завжди друзями. Старі фотографії на стіл розкладем, старих касетах відео смішні ми знайдем. Згадаємо концерти наші усі і подорожі незабутні круті. Здається, що то було так давно, як в пам'яті гортаєм ті роки, як танцювали дружно гопака, разом велика форма і мала. І не забудемо ніколи ми ламати сцену шефові слова, коли аплодувала стоячи нам Україна і Європа. Вся. Старі фотографії на стіл розкладем, в старих касетах відео смішні ми знайдем. Згадаємо концерти наші усі і подорожі незабутні круті. Годинник перту роки рахував, час неймовірно швидко пролетів. Та танець знову нас усіх зібрав, і наш ліричний станцювали ми. Нестримними назвав тоді наш шеф, і гордо несемо ми це ім'я. І хочемо сказати молодим, що горці це є на все життя. Старі фотографії на стіл розкладем, старих касетах відео смішні ми знайдем. Згадаємо концерти наші усі і подорожі незабутні круті. Я гадаю, що на Гетьманці будуть безпосередньо ті люди, які мене знають, глядач, які нас дивиться. А я знаю, для успіху праця, праця і ще раз праця. Старі фотографії на стіл розкладем, старих касетах відео смішні ми знайдем. Згадаємо концерти наші усі і подорожі не забудь.